Всім привіт, друзі! Сьогодні на Дніпрі спробуємо піймати окушка або судачка, хто нам попадеться. І заодно обрибить нашу нову паличку Prorex S, трьохметровочку. Далі все покажу і розкажу. Почнемо? Ну, друзі, почнемо. Ось такий ось кейтеч буде перший в нас, жовто-блакитний, і 24 грамчики. Подивимось, яка тут течія сьогодні. Може, поставимо трохи легше. Почнемо. Перший закид на цьому місці. Шмаляє добре. Щось поки що не хоче клювати. Поставимо ось такого ось черв'ячка. Може, він соблазниться на нього. Поки що не клює. Ще я когось вимучив. Це окушок. Перший на цю палицю. Окушатник. Доволі непоганий такий матрос. О, да, хорош. Тільки його треба вивезти. Ось такий ось красунчик. Ось він. Перший на цю палицю. Так, трошки тебе помучили і тепер біжи. Давай, учухайся. Оп, пішов. І сховався. Перший є на цю палицю. Продовжуємо, друзі, риболовлю. Води натовкали дуже багато. Течія скажена. Кидаю 18 грамів, готуй 20-22. Це тільки перший окушок був. А так поки що слабенько дуже клює. Вон на човнах катаються. Ех, теж на човні хочеться. Рибинка схопила. Та й не маленька. Така рибинка. Що це в нас? Окушатник. Доволі непоганий такий окушатник скопив. Опа! На бережок тебе, друже. О, і хвостик откусив. От зараза. Ось такий ось кейтич. Жовто-блакитний. І вже без хвостика, на жаль. Ось такий ось проказник. Біжи. Це щось дебеленьке. Ого. Прям хороше. Фух. Окунь, но дебелий. Куди ти? Дружок, давай, давай, виходь. Ух ти. Арбузик. Самий натуральний арбузик. Ух, вон красавець який. Та ти що. Зараз ми його візьмемо. Це хоч не той самий. Та ти. Кабанчик. Кабанчик натуральний. Ось такий ось. Красень. Підхопив. Ух, дядька. Ну, відпускаємо його, гарнюню. Пішов додому. Друзі, обрибив я палицю і скажу вам, доволі так непогано видно покльовки, рибку. О, ударчик був. Рибку в'яже так непогано. Ну, мені подобається. Зараз тут течія така велика, 24 грамчика, і бачите, окушок рідко, но прокльовується. Ну, палиця мені сподобалась. Гарна. Тільки виключив камеру і покльовочка. Це знов дебелий окушок.
Прям таки дебелий. Погано, що не засняв, як він сів. Тільки камеру виключив, кажу ж. І він одразу, ого. Виходь. Опа. Матросик. Чиназес. Красавчик. Хто такі окуня? Конкретні, блін. Конкретні арбузики. Опа. Ось такий ось красень. Опа. Ух ти як. Злиться. Прям хорош. Оп. Кейтич. Знову. Матросик, і це непоганий теж, такий хорошенький, ух ти, паличка в'яже добре, супер, прям такий тичок був, прям хороший. Тут бровочка така, добре їх діставати, такою, ого. Оце зайшов. Виходь давай. Ого-го. А це хороший арбузик. Так. Красавчик. Давай, підходь. Зараз ми тебе візьмемо. О, ось такий ось. Красень. Фух. Супер. Палицю обрибив здорово я такими кабанами. І знову кійтич. Пробував інше, не хочу. Ну, такий пузатик. Прям хорош. Ну, друзі, оце така риболовля в мене вийшла на новий спінінг Дайва ProRex. Обзор там є в мене, вже зробив. Так що переходьте, дивіться до наступних цікавих відео. Па-па!